Дивіться у сьогоднішньому випуску «Тижня Енерго». Відтепер ніякої стихійності в підключенні до електромережі. Все відбуватиметься відповідно до чинних норм. Власна електроенергія – трохи для себе, решту – на продаж. Без штовханини і марудного стояння в чергах. Юридичні споживачі тепер можуть здавати рапорти для «Обленерго» в режимі онлайн. Відтепер ніякого хаосу у будівництві та під'єднанні нових електромереж. Із початку нинішнього року набули чинності зміни до закону України про електроенергетику. Тож, відповідно до нових вимог, Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розробила правила приєднання електроустановок до електричних мереж. Що стосується питання безпосередньо електрифікації нових територій, територій нової забудови, це питання регулюється в тому числі законом України про електроенергетику, правилами приєднання електроустановок до електричних мереж, а також більш профільним законодавством, таким як закон України про містобудівну діяльність. Дотепер приєднання нових об'єктів споживання до загальної енергомережі нерідко відбувалось хаотично. Спочатку на відведених земельних ділянках кому і як заманеться зводили будівлі, і лише потім згадували, що до особнячка не гріх би й електрику провести. Через такий хаос енергетики змушені були шукати карколомних шляхів для нових ліній і відгалужень. Звичайно, через такий стан речей про якусь відповідність системи електропостачання науково обґрунтованим нормам годі було й мріяти. Тепер усе буде по-іншому. На сьогодні законодавство передбачає, що якщо мова йде про нові території, які не були електрифіковані, по яких не була відсутня комунікація, інженерні мережі, сьогодні електрифікація відбувається на підставі детального плану забудови територій, який, зокрема, є конкретизацією генеральних планів забудови таких територій. Фінансування процесу будівництва нових комунікацій може відбуватись у різні способи. Його можуть передбачити у тарифах. Але такий метод, вважають енергетики, не досить ефективний і доволі розмитий у часі. Одним із недоліків цієї процедури є те, що кошти можуть бути включені Національною комісією на електрифікацію таких територій, але повернення цих коштів буде здійснено замовником чи споживачем через певний період часу. І крім того, включення цих коштів до складової тарифу на електроенергію, очевидно, буде призводити до поетапного і поступового збільшення вартості електроенергії, збільшення вартості тарифів. Тому нині в більшості випадків фінансування нових комунікацій відбувається частково за гроші замовника, а частково за кошти місцевих бюджетів. Повністю всі мережі на таких земельних ділянках, на таких територіях по сьогоднішньому законодавству мають належати енергокомпанії. Звичайно, це дає набагато більше для всіх споживачів і замовників плюсів, так як енергокомпанія, в даному випадку ми можемо говорити про Хмельницьку обленерго, це суб'єкт природної монополії, який, діяльність якого жорстко регулюється іншими контролюючими органами, і таким чином забезпечується найбільша можливість захисту прав споживачів. До того, як законодавчі зміни вступили в дію, будівництво нових мереж нерідко здійснювалось за кошти приватних інвесторів, які будували на певній території своє підприємство і згодом його електрифікували. Таким чином, інші споживачі, чиї будинки живились від тієї ж лінії, часто густо ставали залежними від примх власника приватної мережі. Тому на сьогодні це питання вирішується шляхом затвердження місцевими органами влади детальних планів території. В більшості випадків фінансування за рахунок майбутніх співмешканців, за рахунок частково коштів з місцевих бюджетів. Всі роботи по електрифікації здійснюються енергокомпанією або безпосередньо, або за ученням спеціалізованих підрядних організацій, які мають всі дозволи і всі ліцензії. І після, скажімо так, електрифікації цих територій, енергокомпанія здійснює вже безпосередньо приєднання кожного окремого замовника, кожного споживача по процедурі або стандартного приєднання, або нестандартного приєднання.
Не зайвим буде нагадати і порядок укладання договору між споживачами та енергокомпанією про електропостачання побутових об'єктів. Тут також є певні нюанси, про які необхідно знати. Для укладення договору побутовому споживачу необхідно звернутися до сервісного центру електропостачальної компанії з письмовою заявою та надати відповідні документи, такі як паспорт, ідентифікаційний код та документ, що засвідчує право власності об'єктом споживача або земельною ділянкою. В разі, коли об'єкт побутового споживача знаходиться у власності декількох осіб, енергопостачальник укладає договір з одним з них при умові, якщо є письмове підтвердження усіх інших споживачів, про що робиться відповідна відмітка у договорі. Цілком природно, що енергопостачальна компанія, як продавець товару, повинна мати безперешкодний доступ до засобів обліку та інших елементів електромережі, що містяться у споживача. В разі недопуску представника електропостачальника до електроустановки побутового споживача складається акт про недопуск. Складений акт про недопуск є підставою для відключення електропостачання побутовому споживачеві, якщо протягом 5 днів споживач не надасть доступ представникам електропостачальної компанії або ж не узгодить дату наступного відвідування для обстеження його електроустановки. Нові правила користування електроенергією для населення, що вступили в дію наприкінці цьогорічного літа, зокрема, містять детальні роз'яснення щодо підключення генеруючих електроустановок в побутовому секторі. Генеруючі електроустановки – це нова тема, яка розвивається і набирає обертів не тільки не лише в Хмельницькому, а і в Україні. Будь-який побутовий споживач може підключити до власного помешкання генеруючу електроустановку потужністю не більше 30 кВт і не більше потужності, яка зазначена у договорі. І заключивши договір з енергопостачальною компанією на купівлю-продаж електроенергії, може продавати електроенергію по так званому зеленому тарифу. Звісно, такий приватний власник генеруючої установки може продавати в загальну мережу лише надлишок виробленої електроенергії, тобто якщо спожив її сам менше, ніж виробив. Тобто генерація, наприклад, 200 кВт, він спожив 100 кВт. Різниця виходить 100 кВт, і цих 100 кВт йому відповідно оплачується. І тариф, за яким йому оплачується згенерована електроенергія, є диференційованим, і він змінюється щомісячно. І це в правилах є описано, раніше цього не було, зараз це є описано. На даний час в місті Хмельницькому є 3 споживача, які уклали договір, генерують електроенергію, і їм оплачуються кошти за згенеровану електроенергію. Ще одна зручна новація – можливість здавати рапорти за спожиту електроенергію в режимі онлайн. Із жовтня цього року вже не тільки побутові, але і юридичні споживачі можуть звітувати компанії за спожиті кіловати, не виходячи з дому. Споживачу, який споживає електроенергію, юридичному споживачу, який споживає електроенергію у розмірі не більше 4 тисяч кВт-годин в місяць, може заключити додаток номер 12 до договору. Це так званий електронний документообіг, та здавати рапорт в онлайн-режимі, тобто не виходячи з дому, через інтернет здавати рапорт. Яким чином? Він заходить на наш сайт, реєструється, вводить свій номер телефону, на номер телефону переходить йому пароль, після чого він входить на свій кабінет, додатково реєструється і здає показники. Отож, тепер не треба вистоювати в черзі, мляво стежачи за стрілкою настінного годинника, що невблаганно відлічує ваш згаяний час. Це зручно як для нас, так і для споживачів. На даний час в Хмельницькому міському РЕМі заключено порядка 500 договорів. Це лише в поточному місяці. В перспективі має бути заключено порядка 1,5-2 тисячі споживачів. Тобто набагато спростить, звільнить час і набагато як споживачі, так і наш. Після того, як споживач здав рапорти щомісячно, йому потрібно до 10 січня
наступного року здати акт звірки з показниками кожного місяця. І після цього цей додаток буде продовжений. Якщо ж він його не здасть, то додаток буде розірваний. Тобто споживачу потрібно буде лише раз в рік прийти і здати всі показники за попередній рік. Що ж стосується звітування побутових споживачів, то ми вже детально зупинялись на цьому. Однак нагадати ніколи не зайве, аби всі засвоїли ці правила, як отче наш. Отже, розрахунки за спожиту електроенергію здійснюються відповідно до діючих тарифів і показників приладів обліку. Знімання показів засобів обліку відбувається як споживачем, так і енергопостачальником. Розрахунковим періодом для визначення обсягу спожитої електричної енергії є календарний місяць, тобто з першого числа календарного місяця по перше число місяця наступного розрахунку. Тут начебто нічого незвичного, але відповідно до нових правил методика нарахування завчасно та невчасно поданими показниками, як кажуть одесити, дві великі різниці. Відповідно до нових змін, внесених в правила користування електричної енергії, усі показнички, які споживач передав в період, який починається за 2 робочі дні до кінця місяця та закінчується на 3-й робочий день, вважаються показниками на перше число. Якщо ж знімання показів відбувається в інший день, то в цей період даний показничок вважається вихідним даним для визначення розрахункового показу на перше число. Хотілося б звернути увагу, як визначається саме цей розрахунковий показ на перше число. Для цього визначимо середнє добове споживання. Відповідно, кількість спожитої електричної енергії від теперішніх показників до попередніх ділимо на кількість днів між даним теперішнім показником та попереднім. Отримаємо середнє добове споживання, яке множиться на кількість днів між теперішнім показником та до кінця календарного місяця. Отримане значення і є показом, який є розрахунковим показом на перше число. Тому для уникнення непорозумінь просимо своєчасно встановлені терміни передавати покази засобів обліку. Отже, якщо ви не хочете, аби спожиті вам і кіловати рахували заочно без вас, то візьміть собі за правило звітувати у встановлений термін. А передати показники можна кількома способами, як душа забажає. Споживач може передати покази через абонентську службу, через кол-центр або через особистий кабінет, попередньо зареєструвавшись на офіційному сайті ПАТ «Хмельницькобленерго». А також через електронну систему банківських розрахунків, якщо така є у фінустанові, що вас обслуговує. Отож, обирайте найзручніший для вас сервіс і розлучайтеся з грішми без жалю. Ви купили товар і за нього розрахувалися, інакше вам його просто не дадуть. Електроенергія також товар, і за неї треба вчасно розраховуватися, інакше вам можуть її просто відключити. Електроенергія – один з найнеобхідніших товарів, не позбавляйте себе цього. Якщо ви живете в селі і споживаєте до 150 кВт на місяць, то маєте платити за тарифом 71,4 копійки за кВт-годину. Якщо ви споживаєте електроенергію в межах від 150 до 600 кВт, то по 129 копійок за кВт-годину. За спожиту електроенергію понад 600 кВт на місяць потрібно платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину. Для міського населення тарифи становлять при споживанні до 100 кВт на місяць 71,4 копійки за кВт-годину. При споживанні від 100 до 600 кВт на місяць – 129 копійок за кВт-годину. Якщо ж ви споживаєте електроенергію понад 600 кВт на місяць, то повинні платити за тарифом 163,8 копійки за кВт-годину.